І знову говоримо про важливе та сучасне програма Каса на камінь. Вітаю вас, друзі! Вони ведуть свої битви з путінським режимом, але чи є вони справжніми друзями України? Як не дути на холодне або не вскочити знов у халепу? Я е, маю таку пропозицію розмовляти сьогодні про російську опозицію. Друзі, вони чи вороги? Спочатку я представлю вас як експертів. Геннадій Махненко, капелан, журналіст, батька прийомних 37 дітей. Ігор плахой. Діючий капелан, громадський діяч та блогер, і Сергій Степанов, якраз російський опозиціонер, журналіст, і нам буде цікаво слухати твою точку зору на цю проблематику. Будь ласка, Ігор, давай почнемо з тебе. Ну, Виходячи з того, як ти сформулював тему, російська опозиція, друзі чи вороги. А ми розуміємо так, що вони є опозицією до чого? До діючої влади, до влади, наприклад, Путіна. Стосовно друзів чи вороги для України, це дуже велике питання. Тобто тут треба розглядати кожен кейс окремо. Ну, наприклад, я для зразу щоб загострити. А є такий, уявимо, що є опозиціонер, який виступає проти Путіна, критикує його дуже сильно, і Путін його посадив, наприклад, у в'язницю зараз. Позитивне відношення? Позитивно. Це Ігор Стрілков Гіркін. Як ми до нього ставимось? Так, сразу. я негативно, наприклад. Але він опозиціонер до Путіна з певного флангу. Він зараз там великомученик, який знаходиться у в'язниці, але в мене негативне до нього ставлення. Тому це питання не просте. Тут треба індивідуально підходити до кожної персоналі, яка представляє російську опозицію. Чому? Тому що е, оцей український наївний, спрощений е, сприйняття цієї ситуації, що якщо ти проти мого ворога, то обов'язково мій друг. Не зрозуміло. Можливо, той, хто проти нашого ворога, якщо він здобуде владу, стане ще гіршим ворогом, ніж той, з ким він зараз бореться. Тому тут питання непросте, складне, і потрібно розглядати кожен кейс окремо. Ну, це так для початку. Геннадий, ради поддержки российской оппозиции я буду говорить, даже не буду пытаться переходить на украинскую мову. Я выражаю свой абсолютный респект всем тем людям, которые противостоят режиму Путина. Которые называют войну в Украине преступлением, безусловно, Гиркин не относится к этой категории. Привожин назвал. А, да, не, ну таких хватает. Да. То есть, для меня, тех, кто протистоїть путинскому режиму, признают войну в Украине преступлением. требует, высказывает и действует в сторону поддержки, я абсолютно выражаю респект и уважение. Они платят свою цену, они сидят в тюрьмах, они изгнаны из страны, они лишены имущества, над ними издевается система. Этим людям абсолютный респект. Да, среди них есть разные люди, их мнение часто не соответствует с, с моим. И в какой-то момент, если они придут к власти в России, возможно, наши пути разойдутся. Но до тех пор, пока они противостоят путинскому режиму и поддерживают мою страну в совершенно справедливой войне, я выражаю ему абсолютный респект, в том числе нашому брату присутствующему здесь и страда, страдающему, и страдавшему немало э, за поддержку Украины, в том числе. Ну, Сергей, ты прям в шкуре самого mm -hmm. <рес> российского оппозиционера. Что ты думаешь об Я думаю, что нет сейчас такого даже понятия российская оппозиция. Я объясню, потому что это довоенное мирное слово оппозиция. Когда есть позиция, когда люди борются за власть законным политическим путем, когда они разговаривают, у них есть доступ к средствам массовой информации, они обращаются к людям. Они... На митинги ходят, выступают, шествия проводят. Сейчас этого нет и не может быть как не может быть в концлагере оппозиции. Да. Это сопротивление такое низовое, иногда партизанское. Это фактически с риском для жизни может делаться. Да. Людей выгнали ну, тех, которые не согласны молчать. Их выдавили за пределы Российской Федерации. Поэтому ну я не знаю, мы не можем сейчас по-другому назвать эту тему, пускай условно в кавычках российская оппозиция, да, но это не российская оппозиция, это российское сопротивление вот этому режиму, да, которое существует и за границей, и внутри страны, я знаю. Но оппозицию назвать нельзя. Ну, оппозиция может быть разного уровня сопротивлением. просто от высказывания своего мнения, уже пусть маленькое, до военного сопротивления, что делают сегодня многие русские люди с оружием в руках, и партизанские отряды движения внутри России действуют, и у нас на фронте россияне воюют с, вместе с нами. То есть это просто разный уровень сопротивления. Но каждому, кто противится безумию э, путинского режима... Я в 2018 году приехал э, на съезд... російської опозиції. В Вільнюсі э, я капелан української армії, приїхав, пожал руки там, знаю, там Фейгану, Каспарову, многим другим лідерам э, и выразил свою, и даже провел свою э, собственную акцию. Я на iPad е крупно написал. благодарю всех российских оппозиционеров за противостояние в войне в украине и сфоткался на бане на фоне баннера и этой команды просто поддерживая их меня очень пугает и просто заявление типа в россии все все мерзавцы все негодяи они все там рабы и вообще хороший русский ⁇ это мертвый русский. Когда я это слышу, меня типает. Я говорю, ребятки, не сходите с ума, не позволяйте превратить себя в то, кем ваш враг хочет вас видеть. Да? Меня сильно это пугает. И я очень насторна. Когда я начал казаться, я, поэтому... я бачу посмешку на твоем обличе. чему ты посмехался? Я вже не пам'ятаю, але, але в цілому скажу що те, що я почув від Геннадія, почув від Сергія. Геннадій трошки плутає опозицію з людьми, які зі зброєю в руках воюють добровольцями на боці української армії. Це абсолютно різні. На превелике жаль, це різні категорії людей. Я би назвав їх топовою опозицією. Прекрасно. Е, да, от, якщо б в нас буде програма присвячення топової опозиції, як сказав Геннадій, то я розкажу багато прикладів, коли дійсно росіяни гинули, прикриваючи собою, падаючи на гранату, ще починається з 14-го. У мене по іменам їх всі знаю і їжу на могилі до них. Це але це топова опозиція. Давай не про топову. про ту, що в Лондоні сидить, у Франції, а, і в Туреччині так, деякі. Да. Яка може чекає можливості прийти, да. прийти до влади? Так, ось, е, якщо ми говоримо саме про цей сегмент, Опозиції, то тут Сергій, Сергій цікаво сказав, у опозиції є методи або важелі, яким чином вони здійснюють ну свою цю кон контрпозицію проявляють. Якщо це в мирний час, було правильно сказано. Виходимо на мітинги, пропонуємо альтернативі, якісь ідеї там, не знаю, в думу вони там не, не, не проходять, але ми їх позначаємо. Тобто, якась діяльність? От в мене дуже просте питання: оця не топова опозиція, яка зараз сидить по Європах, з повагою за їх позицію яким чином вони реалізують свої ці інтенції проти Путіна? Яким чином на, ме, на мій погляд? Я думаю, що окрім того, що вони мають заполонити український ефір, чомусь український, да вони б мали б заполонити російський ефір, але їм не дають. Вони б могли придумати важель для мене. Важелем реальним є це РДК. Ну, наприклад, РДК, Корпус там Свободна Росія. Я наскільки опять, розумію ти, опять затягуєш їх в топову опозицію на ну, ніда. Я хочу а так. Я ж хочу тут проводять акції. Я хочу чекать. Ані ані рада, молодці. З молодці У Мене просто питання. Мене просте питання. Ті хлопці, росіяни, які воюють на фронті, у які у них з ними зв'язки? А мені здається, чомусь вони якось від них відсторонюються. Чомусь немає прямого мабуть, контакту. Вони, мабуть, ото це мене не би дуже Може таке бути вважають, що це дуже радикально так і було. Вони считали, что военное противостояние России это это куда вони они не должны идти, но ви посмотрите, що відбувається. Ані сьогодні зближаються. Ані говорять: "Все, ми вичерпали давно всі ресурси мітингів, протестів і так далі". По тому ніщо почали робити. И так. Вчора і що почали робити? Так, на 10-й, на 10-й рік війни вон вони зрозуміли, що ресурси вичерпані. Ну, звиняйте. Ну, давайте їх за це проклянемо, анафеміруй. Ні, чекай, Геннадій, якщо ми не немедленно сабражали. Да, немедленно, як, як Навальний. Дивись, що я хочу, ну, як Мені трожці сейчас Навального. Ну, не трожці сейчас Навальний. Крим не бутерброд, сказал да. 10 лет назад, еще, еще. Он, он уже 50 и... раз извинился. Он уже сказал да. И, вы а вы хотели, чтобы все политики ходили с украинскими знаменами он по не... России? Кстати, я хочу. В 2008 году он российский политик, да. не украинский. Да. Если бы да. он был украинский политиком, не было бы и уже такого. Ивин намагается предлаштовываться под настрей. Народ. Он сидит в тюрьмі. Із тюрьмы проповедують Євангеліє лучше, ніж любой російський. В тюрмі сидить Гіркін Стрілков. Це не як його... Я не говорю, що всі, хто сидять в тюрмі, цей аргумент, що хтось сидить в тюрмі, це ми співстраждаємо. Парень говорить, це війна преступна. Это війна тещайшая приступ. Правильно говорить ну, правильно говорить. Ну говорит. так А він сказав Крим, не ні, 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 ні 10 назад. мені напомню, що ти десять літне. Давай не будемо у загальному напомні, що ти сказав і московськими попали. Підтримуємо Навальне, що він засуджує війну і що він змінив свою думку, слава Богу, як мудрий дуже політик, і почав говорити, що все ж таки Крим потрібно зрозумів, що ситуація. Але дивись, от є Оксана Мороз. Мабуть, ти читав її книжки, дуже цікавий нас Такий людина, яка вивчає Не будь овочем книга, там вона на, на три книги написала цікаво. У неї є громадська ініціатива про ан по аналітиці а, опозиції російської. Вони взяли 91 представника опозиції, 91 це майже сотня. І почали досліджувати їх висловлювання публічні. І з'ясувалося, що із 91 Російського опозиціонера лише 40 підтримують, що Крим має бути в складі України. Це було до 2000 правда, давай, року. Давайте важна діта. Тобто їх позиція по вопросу Криму на моїх очах сильно звігається. Ні, так хай мають, що... Так я ж за. От ми і ж про голов... Нехай протиговори. Слава Богу. А, а, і... а сьогодні вони говорять вернуть всі прекрасно, території. Прекрасно. Але ми маємо бути насторожі і уважно дивитися. Дякую вам, хлопці, але ми дивимось, Про що говорите? Тому що те, що ви сьогодні говорите, завтра ви будете продукувати у новій політиці нової Росії. Мене... Вона зміниться ця Росія. Що ти зараз відчуваєш? Дивись, найкраще дивитися на російську людину сьогодні. От що ти відчуваєш, наприклад, ти це. Це зсередини можеш відчувати. З одного боку, ти е, росіянин. Ти, я, я так вважаю, що ти любиш свою країну, ти, тобі за неї якби болісно. Да? Що ти відчуваєш, що ти бажаєш? Як ти хочеш, щоб українці відносились до вас? І звідки ми маємо черпати цю силу і довіру до вас? Що це має бути? Слушайте, ну звісно така проблема у російської опозиції, условної. что ее все ненавидят, да, потому что в России ее ненавидят, потому не, не что... Не Ну, условно, ну, в большом проценте, потому что а для российской власти и... Предателя Не я. то, что большинства населения, но большой части населения, они да, они такие проукраинские, они предатели, они вот в тяжелый час покинули родину, там, да. Для украинцев это прежде всего российские люди, которые... По а, умолчанию. Потом да, а потом А потом что-то вы там... Все мы про вас понимаем. Да? Вы российские, поэтому все, вступайте в РДК, тогда мы вам поверим, может быть, через какое-то время, если кровь прольете. Кровь там, да, а кровь. так просто вы ходите, там, фотографируетесь. Да? Поэтому я думаю, что наверное, и ни к чему нравится всем. Все-таки это не 100 рублей да, бумажка, чтобы всем нравится Нужно вести свою политику. В, э в этом деле Алексей Арестович просто очень ценностный человек, ну вот по, по, мне, да, он украинец, он по-русски отлично разговаривает, он там озвучивает э, советскую фантастику. Ну, вот, может, у него свои с... мотивы, он сейчас он... резко поменялся. Да, он украинский политик, который разговаривает э, с российской оппозицией как на равных, так скажем. И даже их ставит на место, что вы хотите нам понравиться. Вы же, вы же не в Украине политику делаете, да, зачем вам это нужно? И он прав в этом смысле. Поэтому... Искать поддержки у украинского общества для российской оппозиции оно странно. Нужно говорить то, во что веришь, в то, за что ты стоишь, да, и желать. В каком смысле России лучшего, да? Вот сейчас, э, ну, последние полтора года лучшее, что для России можно было пожелать, это как можно скорее проиграть эту войну. Просто. Просто в Вот, и с вами, Больше прям волна доверия чтобы... падает на нас, когда ты это говоришь. Нет, ну, это, это, это говорит это, сейчас огромное это количество оппозиционеров. Да, да. Они поддерживают украинскую армию, а мы поддерживают это, мы Я И когда я слышу, В ответ, что нам надо от, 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 фраза одного уважаемого мной человека в Украине очень уважаемого, э, который в своих эфирах повторяет одну и ту же фразу: э, Ты знаешь, о ком я говорю. Да, я знаю. Э, Мира мир. это не отсутствие войны, а отсутствие Москвы. Карфаген должен быть разрушен. Окей, okay. если отсутствие империи, я надеюсь, он именно это подразумевает, no, а известно, не физическое уничтожение no, Москвы, то, то, конечно, мы но, все центр про впливу. это. Москва но, центр Но я сразу сжимаюсь, понимаешь? Я слышу это. Чем больше там сдохнет этих россиян, тем лучше. Про я говорю, что вы вообще делаете? Это, это, Действительно, это радость по поводу акула сожрала россиянина, Украина ликует. Я Кстати, говорю, вы с ума сошли. Российская оппозиция очень любит этих все людей. Все они их постоянно цитируют, они говорят, Посмотрите, вот они, украинцы, смотрите. Да. Акулы на себя вешают. Нет, да? Вот они все если такие. Если мы себя расчеловечиваем, ну, мы превращаемся такое? во врага. Ну, а, да, нам весна. надо искать на нас 2300 километров общей границы. А. А, это надо напоминать. Нам никуда не деться, нам так. жить рядом. О, у нас о, миллионы о, людей. О, на, о, мы заинтересованы, о, как никто. О. В зміненні Росії, в приході здорової власті, в конце імперії мої друзі, але коли, друзья, коли, в тем, коли так... люди здоровим глуздом дивляться на історію, краще, що приходить в голову, якщо така велика границя і завжди жити поруч, краще, якби Росія така маленька стала, така дрібненька стала, щоб ніколи більш От, не, не зуміла прийти. Це це бажання не ненависті йде, а самозахист. От я хочу, що я хочу. Я хочу, щоб вона якась так дрібненька стала, щоб ми їздили там, проповідували, торгували, але не було цієї імперсько імперської якоїсь думки і мощі, щоб воювати далі. В да. бізнесі є така поговорка слишком, щоб упасть. Понимаешь, это такая мечта несбыточная. Ну давайте вот. Вот судите оппозиционеры, Смотри, они хотят вас расчленить, раздробить. И когда вы будете слабее, чем мы. они, не они, не они Это крайне опасная идея. Мне не нравится эта идея. Я камень подобрать. я хочу, чтобы Россия стала барством слабым и утратила имперский дух. А мы что ДЦЦ кажем? Неважно какого размера. Пусть будет большой, но без имперского... Ну, добре, пусть буде Сир... велика, але в лаптях вийти. Е е Я думаю, що ти, як українець, вольнолюбива людина за те, щоб Україна була незалежною. Однозначно. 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 Чому ти не екстраполюєш цю позицію на народи, які складають Російську Федерацію? Там є маса народів. Це нехай вони будуть утворення. всі Тому, Він, що це, це їх питання, так, не моє. Звісно, Якщо з... буряти з... хочуть бути рабами Москви, нехай будуть рабами. Москви. Я ж теж можу кричати. Прекрасно, дивись. Це їх питання, як і опозиції. А навіщо тоді ми говоримо питання російської опозиції? Це взагалі їх питання. Але це наш сусід. Ти правильно сказав? Ми хочемо з сусідом нормально жити, співіснувати в майбутньому. Так, от для того, щоб співіснувати з сусідом нормально в майбутньому, мене дуже цікавить Росія. Тепер, вибачте, мене буде вона цікавить, до скільки скільки буде жити, 돼. тому що це дуже але цікава але... територія, з яку ми 850 років маємо проблеми. Тому мені цікаво, хто у них прийде до влади. Давай. Якщо Путіна ним не... дай вже щось. якщо що Путіна зараз не буде, то хто прийде до влади? Прийде опозиція, от прийде Сергій. Дякуємо, прекрасно. А ну касарі, скажи нам, будь ласка, а як ти дивишся на оце питання, щоб ви могли дати можливість кожному роду самовизначитися? Бо нам нас лякає, буду говорити відверто, от така здорова імперія. А як ти дивишся стосовно Крима, як ти стилився стосовно, то мене це все цікавить? Одолі тому що такий су сусід у нас одолі і я горе. за те, щоб з ними мирно жити. Але я хочу Дозволя, оце, оцю горе. формулу побудувати. Дай да, одну алігорію. Ось сусід у нас. Він зараз чокнутий, вбивця, маньяк і так далі. Так. Але ж що ми бажаємо? Ми бажаємо, щоб, щоб він був гарним хлопцем, чи щоб він був калека, інвалідом, без рук, без ног. От я бажаю, нехай буде. Бат... Мені байдуже, якого він буде розміру, але щоб він був. Добра, гарна людина, ну, ти... яка живе, я... нас... нехай він буде велетим. У нас лівак з'явився, або ліліпу. Лівак з'явився. Але ж я подарує. Твіт, мені треба, треба щоб що він сусід подарує. Подарую. Печенька. Печенька, буде буде як, буде буде їм, що... як ну вам, принеси йому, що... накорми його піченьком і квітку він... подаруй, він буде добрий людиною. Він жорстокий, ніж ми. Він каже, хай це великий сусід, але в інвалідному візку. Щоб не міг слави не причинити. Щоб він був добрий. Я ж не проти Я ж не проти намалювати собі ілюзорний мир, світ і сказати: Ну, давайте, от, щоб наш сусід просто був добрий. Давайте, як? Ну, це розумієш, ти не плануєш за бурятів рішати це питання. Ні, це... ні. Я я планую рішати це питання за Україну, але мені цікаво, що відбувається в сусідній державі, тому що через цю сусідню державу ми постійно маємо проблеми. Я мені цікаво. Я, а, давай. я теж не проти, якщо буряти підуть. І я не проти. І у гурти підуть. І си скажуть Москва. Та ну бачиш, ми не проти. А тепер питання до російської опозиції. А хто з них не проти? От це йде мова. А давайте, давайте концепції роздроблена. Лесенько, тест. Сергій, ти опозиція російська, ну, в тому чи іншому вигляді. Да? Яку, ти, яку ти бачиш Росію майбутнього? З Буртом. Ні. Хай він скаже. Яку ти бачиш її, і які, от, Що для тебе відносини України і Росії в майбутньому? Як виглядає Росія? Слушайте, ну от, чому то такой вибір... оставляют, да, или это раздробленная страна, и тогда она безопасна, или это большая страна, и тогда она опасна. Ну, как я вас понял. А я думаю, что не, это без ложный без выбор. Бог, то тоже. Смотри, потому что вообще, помните историю развала Советского Союза? Как там Тэтчер уговаривала, чтобы этого не было, там выступали, помятаем. в том числе в Киеве, по-моему, они да, говорят, да. ребята, не надо, и Буш вы приезжав, Да, Чего они боялись? Они боялись... Хаоса. Да, Ядерного хаоса. Что, что ядерное оружие будет э, доступно каким-то вот... Маргиналам. Они даже не знают, что это за Белоруссия. Это что бурятам, за... А бурятам. Что... бурятам. Да, ядерное например. оружие бурятам. А тем и и это страх бурят. мира, понимаете? Почему они сейчас, мое мнение, с Путиным, знаете, не покончат? Потому что это страх мира, их в том числе. А, а вдруг сейчас там Пригожин дойдет до Москвы угу. и нажмет кнопку, да. у него будет ядерный чемодан. И что будет да, тогда? Так, и да. они же все... Они же просили украинцев не наступать во, во время этого субботнего бунта, да, чтобы там как бы это все... А что мы не понимаем? Мы же не контролируем. Для них, для всех, очень удобно, когда есть один какой-то центр силы, да, который контролирует огромную территорию. Твоя... И для... Для, и... для них, да. да. да я, я думаю, что для России... Конечно, если это свободная, демократическая страна, которая была там ну, в 90-е условно там 5 лет из 90-х, да. Когда люди, есть фотография шикарная, на лужайке перед э, э, Кремлем да, просто лежат на травке. Читают книжки. Это представить себе невозможно сейчас, да, потому что это, ну, концлагерь натуральный такой, цифровой там разный, да, но это вот атмосфера э, все время тотального такого, контроля. Э, тотального контроля, да. И я думаю, что если свободная страна, так неважно, э, якуты скажут, ой, мы хотим свою там валюту условно, если спросить их, они на самом деле не очень-то хотят. Понимаете? Потому что это ответственность, это расходы, ну, как, кто может содержать армию? Нет, если э, провести там референдум, как в Советском Союзе, да, но опять же проголосовали за его сохранение, да, но он не смог сохраниться, потому что время пришло развала. Если это произойдет, ну что же, это будет новая история, да, сражаться за единство, там, вот сейчас война во многом происходит из-за того, что у кого-то в голове, ну там у Путина mm -hmm. его признак, mm -hmm. да, сложилось впечатление, что был Великий Советский Союз, и потом по какому-то недоразумению вот нас не было в власти, да. И он так развалился как-то, причем бескровность что же за разнообразие, нужно же кровушку пролить. И попытка восстановить вот эту историю, о чем империя, э, э, империю, о чем Геннадий говорит, да, она вот и приводит к этому. Поэтому... Я думаю, что безопасная Россия для мира это адекватная Россия, предсказуемая, демократическая, да, свободная страна, это... которая может быть. Это неправда, что в России вот люди генетически так устроены, им, им нужен тоталитаризм, иначе они развалятся. Нет, он может, может быть. Но, но а почему просто на это надо работать. Чем 850 лет снова и снова вот. Россия, а у нас 820 лет были, понимаешь, у нас. 820 лет были рабами. То же самое кланялись и царям. Ну да, чуть меньше мы там, на 150 лет меньше, мы под монголо-татарами побыли. Наверное, это нам чуть-чуть больше дало сформировало какую-то казахскую демократию, хоть, хоть чего-то. Но у них была новородская демократия. Не, не надо делать их людьми второго сорта. Вот это очень опасный тренд. Понимаете? А, а кто, кто работает людьми? Очень многие в Украине этот тон, я слышу, я вижу, как это политики и, делают. И, и... Недавнее заявление, да? Действительно, один из лидеров моей страны ну, да, заявляет: дословно это переводится, что они вообще не до люди. Ну что вы делаете? Правда, хто Дивись, з вами буде тоді? Я Не думаю, що Наді, що, ну може, якісь там окремі політики. Ми ж говоримо, що є росіяни, які в окопах з нами воюють заради нашого світлого майбутнього і, і нашої свободи. І за Росію теж аніз Росією. Да? Тоже вони воюють. То як вони можуть якось бути сорта? Але коли людина дійсно пересичена цим шовінізмом расистським. То завис, но... Здесь нет вопросов. Болячка это болячка. Там... И, и дай Бог исцеление всем, кто имеет эти российские шовинистические идеи. Но я просто напомню определение. Это превозношение своего народа перед другими народами. Ну да. и... Конечно, есть и российский шовинизм наверняка, ну, да, и многие. Ну, как и украинские, когда украинские Украины понадобится, что понимаешь, и и и бачу, это в, ну, же это проблема да. вообще вот этих крайностей, да. А большая часть людей, ну, они перемешаны. Слушайте, в России живут множество народов, да, они между собой общаются. Они, конечно, говорят, ой, мне, конечно, русские больше нравятся, чем вот эти всякие, да. Uh -huh. Но потом оказывается, что там и родственники, и близкие, и друзья, и с этими на работе, да. Нам и... надо повторять как лекарство по утрам в самим себе библейские истины. Мы от одной крови Бог да. произвел людей по лицу всей земли. Мы все от одинаковые. Мы, да, все... Мы совсем... говорим сегодня говор... сьогодні поли... политически поглядывай. Російська опозиція, наскільки я зрозумів. Да. От, одної крові дає мінсь, це зрозуміло. от Які погляди мають ці люди, які, можливо, завтра здобудуть владу в е, Російській Федерації? Оце мене дуже турбує. ну от Ер, я, Різні. я тобі питання дуже ставлю. Різні. Ти можеш описати, яка Росія майбутнього влаштовує тебе? Мене? От, як вона Може. має виглядати політичний погляд влади майбутньої? Мічта. Це вона не опозиція, вона прийшла до влади. дуже просто. Значить, мабуть, декілька аспектів: ментально, ВПК, економічно і по ядерній зброї. Значить, ментально, це має бути країна, яка глибоко усвідомила свою провину через. А масові вбивства людей і культивування людини ідеологій протягом останніх декількох століть це має бути ось державна така нова політика. Це перше, це це повинно це духовно в книжках. В історичних. це повинно бути в книжках історично в освіті, в наративах їх правителей в міжлюдському відношенні. Не просто їм нав'язали зверху, а просто будь-які росіяни сказали: слухай, ну дійсно я можливо не приймав участь, але ну я. Відчуваю колективну провину. Це, це це, це дорога, було погано. Це дуже, було погано, дуже... що так, що так трапилось. Попрем'єру Германія. По примеру на наприклад, Германія. Це перше. Друге, а звісно, жити, тоді будуть. А друге, звісно, було б непогано, щоб ця держава, як Україна, наприклад, позбулася ядерної зброї. Позбулося, тому що так нечесно. Якщо Україна, ми два, два сусіди, одна позбулася, а інша має. Уже ви бачите, нема парітету. відсутність парітету? Є агресія, або Україна має. Здобути ядерну зброю, або е, наш сусід найбільший має її позбавитися. Це друге питання. Третє питання це все ж таки: я хочу бачити, що ця країна, в якій конституційно закріплено, що Федерація може давати волю на самовизначення, чи з референдуму на питання, давала право народам. Тому що мені здається, правильно Сергій сказав, вони, вони ще не хочуть, вони ще не созріли. так і є. Але хто його знає? Можливо, через 50 років, яку ти захочу зажити окремо, хай живуть окремо і, і будуть ми... жити непогано. Ну не знаю, як, як, як як побудують, так і будуть жити. Але ми будемо дружити тоді з декількома суб'єктами. Отаку Росію я бачу, і з такою Росією ми будемо жити мирно, співпрацювати. І ми, вибачте, дивлячись в Європу, знаємо що будемо знатишна в стелу, не ворог з ножем, а нормальні люди, нормальні сусід. Дякую, Ігорі. Три ця якось ми почали з радикального протистояння, але ж всі три пункти я підтримую. Слово мені теж це твоя остання споліваю. думка. Одна хвилина залишилась у нас а... Е, Да, мне больше нравится пример Швеции, которая была империей, немногие помнят, да, а потом отказалась от этих амбиций uh -huh. и стала отлично жить. Через 200 лет, правда, но, но постепенно это происходило. Я думаю, что зло империи должно быть изжито, и, потому что это уже старое... Сейчас Э, идеи 19 века в России, даже не 20. -го. И это уже смешно, это, это не жизнеспособно, мы будем с этим бороться или нет, это умрет. И тогда 15. Россия станет нормальной, европейской, культурной. Да, такой, секунд. 10 секунд. Господь мне обещал в 14 когда я плакал и вывозил детей, и начиналась война, что Россия станет царством слабым, меч выпадет из ее рук. І не буде більше величаться над другими народами. Цей імперський дух її. Чекаємо і працюємо над це. Дякую, друзі. Ви дивились коса на камінь, і ми віримо, що майбутнє і України, і Росії має бути іншим благословенним, якщо ми дійсно змінимо головні усі постулати, які сьогодні стали предметом у цій агресії імперських амбіції Росії. Бережи вас Господь, до побачення.